Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку» на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про віру на війні та священників у війську. Разом зі мною сьогодні капелан, настоятель храму Різдва Івана Предтечі у Луцьку Володимир Труш. Вітаю вас, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Отже, Володимире, я знаю, що ви є капеланом нашої Волинської бригади територіальної оборони. Розкажіть, як ви там опинилися, як до цього прийшли? Ну, тут, напевно, треба вернутися трошки в історію. Тобто, я капеланом вже з 16-го року. Тобто, перебував на фронті. В 16-му році був в Мар'їнці разом з тоді ще 46-м окремим батальйоном «Донбас». Пізніше, з 92-ї нашою бригадою харківською, в 17-му році, ну і на протязі решту років, то, скажімо так, активно займалися волонтерською діяльністю, як тут, так і поїздками на фронт. Тобто це не є так, що в один момент прийшов до цього. Тобто ми, як спілка військових капеланів Волині, ми працювали всі ті роки війни до повномасштабного вторгнення. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я думаю, що не я один такий, всі почали шукати себе, де можемо ми, особливо в перші дні, пригодитись і що зробити найкраще, ну, щоб допомогти батьківщині. І, тому що, ну, я думаю, що всі не знали навіть, як воно буде і що воно буде. Тобто такого ми повномасштабного не бачили за останні, напевно, 80 років. От. І мені перезвонили, зателефонували. Це на другий день війни. І в неділю я вже прийшов в нашу тероборону. Так, з того часу, ну це спочатку на цивільну посаду. Тобто в час війни відкрилась цивільна посада, тому що в мирний час не було. От вже був прийнятий закон про капеланство, але ще він не зовсім вступив в дію, тобто мала бути там ще пройдена імплементація закону, розпояснення, роз'яснення, тому що довго не могла зрозуміти армія, як можна церкву помістити в військове середовище, скажімо так. От. І навіть і під час прийняття закону довго не розуміли, як може бути цивільна людина в роді і стати одночасно військовим. Це посада офіцерська, тобто як це зробити. От. Але творці закону, скажімо так, виходили відштовхувалися від 35 статті Конституції, що людина має право на виявлення вільної релігійної свободи віросповідання, і держава має забезпечити це навіть, ну, скажімо так, держава забезпечує це навіть в тюрмі. От. А як держава це забезпечить війську? От повстало питання. І мають люди в війську духовні потреби чи не мають? Навпаки, напевно, ще більше мають, ніж в мирний час. А в цивільному житті ми маємо вибір піти в ту чи іншу церкву, в той чи інший храм, куди ми забажаємо. Як це зробити військовим, якщо вони обмежені, тим паче в час військового стану несуть службу 24/7. А ті потреби духовні, вони нікуди не поділись. От, навпаки, ще збільшились, тому що ще стало більше викликів для них. І на основі цього був прийнятий закон про військове капеланство. І так, потроху ми, це не один рік, скажімо так, праці, і нашої праці на передовій, що і військові побачили на
наскільки ми потрібні війську, наскільки ми можемо підтримати бійця, згуртувати. Хоча ми завжди говоримо тільки про бійців. Насправді, командири такі ж самі люди, і такі ж самі мають потреби, і такі ж самі мають, скажімо так, турботи, а може ще й більше, тому що солдат відповідає сам за себе, а командир відповідає за безліч солдат. І на його душі, знаємо, є багато тягару, який так же само людині кудись якось треба позбутись його. Отже, якщо повернутися кілька років тому, коли ще ви їздили на схід в період АТО, ви їхали як хто? Як доброволець? Як волонтер? Це були такі цікаві поїздки. З однієї сторони, якби вроді в нас були документи, тобто на в'їзд від синодального управління військового духовенства, співпраці з Генеральним штабом. А з іншої сторони, ми були ніби законно там, з іншої сторони, не зовсім офіційно. Тобто волонтер, ти добровільно приїхав, виконав роботу і поїхав. Тобто ніяких соціальних там гарантій, пільг чи зарплати від держави, тобто нічого не було. Якщо з людиною щось би в цей момент ставалось, тобто, зазвичай це би було так, вибачайте, вас там не мало бути, скажімо так. І тому, і цей аспект треба було державі змінити і поставити все в правове поле. Всі ми розуміємо, що ми в 2014 році стикнулися з таким вперше, і треба було ті виклики, які повстали перед державою і перед церквою, а церква завжди є своїм народом, треба було вирішувати вже і зараз, не чекаючи там, коли буде закон, а коли буде ще щось, а робити те, що робили всі люди, допомагаючи зберегти свою державу. Я розумію, що тоді ви могли вирішити собі, коли ви їдете, що ви там робите, повертаєтеся назад до парафіяльного служіння. Що змінилося з прийняттям цього закону для капеланів? Це вже як служба у війську постійна, так? Розкажіть, як це відбувається? Так, зараз капелан, який отримав мандат на здійснення капеланського служіння від держави, він підписує контракт і отримує офіцерське звання первинне і стає звичайним, з однієї сторони, військовослужбовцем, офіцером, який виконує свої обов'язки в своїй військовій частині. Тобто, вже так не буде, як з 2014 року, що можна було більш бути вільним і коли ти захотів, куди захотів, тому що ти прив'язувався тільки до своїх, скажімо так, більш можливостей, де ти можеш допомогти. Зараз чітко вказано, де ти маєш бути, тобто своїм підрозділом в місці його перебування, або там, де, скажімо так, визначить командир, тобто по домовленості, бо діяльність військового капелана охоплює не тільки військових, а як в нашій доктрині записано, це і доброчинна діяльність, і члени сімей військовослужбовців. Тобто, ми бачимо, є і поховання, є і підтримка сімей. Тобто, такий широкий спектр діяльності капелана. Тобто ви напряму підпорядковуєтеся командиру, правильно? Так. А скажіть, як? Окрім командира, ще в нас є своє керівництво. Ага. І ще не забуваємо про церковне керівництво. Тобто, багато. Так, в нас додалось керівництво. А от хотіла запитати, як взагалі в священичому капеланському середовищі сприйняли цей закон? І якщо священник міг раніше сам вирішувати, коли йому поїхати, коли повернутися, то нині чи готові священники на таку діяльність постійно? Це дуже, дуже хороше питання. Скажімо чесно, є брак кадрів. Тобто,
Багато хто з тих, хто їздив, пішов на посади. Дехто з тих чи інших причин, зазвичай це по стану здоров'я, не відмовився, а далі продовжує допомагати. Ну, в такому форматі, як і допомагав. Але на даний момент по всій Україні у нас є нестача капеланів. Тобто, кожен вибирає те, як йому служити Богові, українському народові і своєму війську по-своєму. Тобто, одні вирішили йти таким шляхом, інші таким шляхом. Я думаю, що всі ці напрямки мають право на існування, і кожен дивиться по собі, як він може допомогти найкраще і послужити і Богові, і країні. А якщо от в ідеальному варіанті, яке має бути співвідношення капеланів в армії? Тобто це капелан в кожній бригаді, чи в кожному батальйоні бригади, чи в окремих підрозділах кожних? Бачите, закон зараз чітко визначив, тобто де має бути капелан, скільки їх має бути. Якщо це окремі батальйони, то в кожному батальйоні. Якщо це лінійні батальйони, то це буде один капелан на бригаду. Зараз хочуть це трошки виправити, тому що, візьмемо навіть нашу рідну 14-ту бригаду. Вони лінійні батальйони, і на цю всю кількість людей там всього-навсього передбачено один капелан. Це забагато, і людина фізично навіть не може справитись. В нашій соті бригаді тероборони трошки інша ситуація. У нас всі батальйони окремі, тобто управління, і всі батальйони мають своїх капеланів. Згодом законодавець, я так розумію, що буде змінювати цю політику, і будуть навіть в лінійних батальйонах так же само введені штатні посади військових капеланів. Але спочатку треба заповнити ці посади, які в нас вже є. А скажіть, які вимоги держава ставить до капелана? Що треба знати, що треба вміти? Там ціла процедура. Найперше, це церква ставить вимоги до своїх, до тих, кого вона делегує державі. А умови держави і направляє на кандидата, скажімо так, на отримання мандату на здійснення капеланської діяльності. Законодавець встановив, що це має бути з вищою богословською освітою. Громадянин України, звичайно, і що це має бути контракт з мандатом від своєї церкви, і відповідно має бути підписаний контракт. На який час контракт? Контракти підписують по-різному, тобто там мінімальний від 3 років, 5 років або до завершення особливого періоду і оголошення демобілізації. Ми всі розуміємо, що зараз, який би ти не підписав контракт, все одно всі будуть до завершення особливого періоду і оголошення демобілізації. Так що тут таке. Зараз на 5 років держава дала такий трошки, скажімо так, відступ. Тобто не обов'язково вища духовна освіта, а хоча б якась вища освіта, тому що, щоб заповнити ті посади, які є. Тобто умовою вища освіта, і якщо в війську, щоб здобути офіцерське звання, було умовою вища освіта, бути сержантом і мати бойовий досвід, тобто мати участь в військових діях, то для капеланів пішли іншим шляхом. Цей пункт був прибраний мати військовий досвід, хоча 90% з тих капеланів, які на посаді, в них є бойовий досвід, скажімо так, з 14-го року. Питання було те, що додається ще отримання мандата, тобто від держави на здійснення капеланської діяльності. Я знаю, що ви проходили курси капеланські, які відбувалися. Розкажіть, чого там вчили, як вас готували? Чи була якась психологічна підготовка, чи була фізична підготовка?
Все ж таки зона бойових дій. Ну, так. Щоб отримати офіцерське звання, тобто, ну, передбачено законом проходження курсів. Так само і в капеланів. У нас були 6-тижневі курси. Наші курси, напевне, трошки відрізнялись від таких офіцерських курсів, від решту. Тобто акцент більше робився на капеланській діяльності, на такій психологічній, на душпастерській опіці. От, ну, звичайно, були і такі загальні поняття, як по військовій справі, офіцерській, там, з виїздом на тренування, і, але більше все-таки від, ну, більше уваги приділялось якраз оцій душпастерській опіці, яка, яку має звершувати капелан. Ці чотири, скажімо так, наріжних камені – це душпастерська опіка військовослужбовців, це консультування як командира, так і військовослужбовців по різних питань. Це релігійно-освітня діяльність і соціальну доброчинність. Це ті чотири напрямки, скажімо так, від яких відштовхується капелан, якими він має займатися на своїй посаді. Чому ви прийняли рішення все ж таки уже офіційно стати капеланом? Ну, напевно, якщо ти з людьми вже рік, і, ну, якось важко залишити. Тим паче, ну, ми розуміємо, що є в цьому потреба, і є потреба, скажімо, в нашому війську, в підтримці. Напевно, як і всі, на своєму місці робити все задля нашої перемоги. Розкажіть про... Як ви освячували великодні кошики на Сході? Я бачила це відео, дуже щемно. Як це було? Ну, як в нас кажуть, війна війною, а свята ніхто не відміняв, тим паче пасхальні свята. І ми всі розуміємо, що в нашій бригаді 99, напевне, відсотків – це все-таки наші мешканці Волині, які традиційно святкують свята, і всім до Пасхи, через нову почту, через волонтерів, через інше, всім з дому приходять свої пасхальні кошики з традиційними Паскою, ковбасою і всім решту. Є в нас традиція не просто освячення пасок. Ми їздили по позиціях, молитва, сповідь, причастя, хто мав бажання. Ну, дуже багато, скажімо так, мали бажання, тому що період перед Паскою, і, а ще тим паче в зоні проведення бойових дій. От, і разом з цим ми вже і освятили Пасху для того, щоб люди відчули ту радість від Воскресіння Христового, що вони не є одні, що і церква опікується ними, і пам'ятали про те, що їх вдома чекають, і що ця Божа опіка, Божа присутність, вона завжди є з ними. Ви сказали, що ви їздили по позиціях. От розкажіть, власне, взагалі, ви як капелан, де там мешкаєте? Чи ви мешкаєте з військовими, чи це якесь окреме місце? Ну, з часу приходу в бригаду, тобто я завжди мешкаю з нашими військовими. От. Ну, відкрию таємницю, останні там місяців 4 – це з нашими медиками. Наша десь діяльність трошки, напевне, подібна. От, вони лікують одне, а я лікую інше. Ну, стараємося з Божою допомогою лікувати душі наших військовослужбовців. Так що так, я постійно проживаю з нашими військовими. Тобто не тільки по неділях, а цілодобова підтримка 7 днів на тиждень. Ну, так, 24/7, я би так сказав, тому що, ну, немає там у нас, якби, вихідних чи свято. Ми сьогодні там, ну, не працюємо, не робимо. Ні, робота кожен день іде, і ми розуміємо, що є
виклики, які стають перед нами, і їх треба на них відповідно реагувати. Розкажіть, як відбувається спілкування ваше з військовими? Це, наприклад, ви приїжджаєте в якусь роту? Чи ви не приїжджаєте, коли не просять? Чи до вас з'їжджаються? Як це відбувається? Я думаю, що простіше, якщо є можливість пересування, скажімо так, ми розуміємо, що ніякого скупчення там великого особового складу, тому що це завжди небезпечно. Як на мою думку, простіше одну людину доставити до десь, ніж багато вести. Я думаю, що це логічно і правильно. Я їду по позиціях, звичайно, повідомляється і командир, і повідомляється туди, куди ми їдемо. Тому що це все-таки зона ризику і зона такої бойова небезпека, скажімо так. Повідомляємо, що тоді-то будемо, там буде вас, хто має бажання. Це завжди це молитва, завжди це якесь окроплення, помазання, а далі вже хто хоче поспілкуватись, тобто ти розмовляєш з людьми загально, пізніше є люди, які хочуть особисто поспілкуватись, мають свої питання, свої якісь турботи, свої, кожного різні, але зазвичай це турбота про сім'ю, моральні питання, зазвичай найбільше і найважливіше питання, яке хвилює, це як мені залишити далі християнином, якщо я на війні і вбиваю людей. Це такі завжди духовні, душевні, навіть я би сказав, муки, які людина переживає. Як мені з цього вийти, як мені залишитись людиною. Напевно, якраз для того і є капелан, щоб людина на війні залишилась людиною і не втратила той образ і подобу Божу. А що ви кажете, коли запитують таке, як залишитися людиною на війні? Найперше, не треба уподібнюватись, напевне, до них. Треба залишатись, окрім духовних, ще є в нас і міжнародне гуманітарне право, яке нам каже, що робити і як робити, як поводити себе з військовополоненими, як поводити себе з ворогом, як це робити, це взяти, воно написане не великими, скажімо, юристами, а все-таки взяти воно з богословських якихось трактатів, розробляла його ще церква. Таке, я розумію, що може воно звучить дивно, але це є таке, як правила ведення війни і етика війни. Хоча, здавалося б, етика і війна – це так речі несуміжні і дуже далекі одне від одного. Але насправді ні, і людина має дотримуватись тих етичних норм. Тобто ми розуміємо, що у нас немає іншого вибору, ми захищаємо навіть не стільки себе, стільки Господь Бог і держава положили на військових наших обов'язок захищати тих, хто не може себе захистити, хто стоїть за нашими спинами, батьків, матерів, дітей, дружин і так далі. Всіх тих, хто не може і хто делегував нам ці повноваження, захищати їх. Але мають бути і якісь розумні межі і пропорційна відповідь тому, що ми робимо. Якщо ворог здається, то, відповідно, треба його приймати, брати в полон і далі поводити з ним, як, відповідно, з людиною, з військовополоненим. Тобто, щоб в цій жорстокості не втратити себе і не уподібнитись до того, що ми бачили, що роблять вони. На війні швидко стають друзями і близькими людьми. І якщо хтось втрачає свою близьку людину на війні, то, напевно, виникає бажання помсти. Що робити з таким бажанням? Завжди треба пояснювати, що помста з'їдає саму людину.
І завжди треба знову ж пояснювати, що ми стоїмо тут не через ненависть до тих, хто прийшов до нас, а через любов, яка нас штовхає на це, тих, хто є за нами. Тобто, всіляким способом не давати впускати цю ненависть в своє серце. Тобто, це завжди розмова, підтримка, це завжди пояснення людині, що так, ми обов'язково, скажімо так, це зло, яке прийшло, буде покарано. Але воно не має війти в наше серце. Насправді, це дуже важко виконати, тому що людина в цьому всьому злі і в цих всіх обставинах, вона часом з однієї сторони в неї загострюється дуже сильно почуття справедливості, з іншої сторони десь притуплюються інші якісь людські, скажімо так, грані її душі. Наша бригада ТРО тривалий час перебувала, несла службу на білоруському кордоні. І вже, наскільки відомо, перебувають вони на сході України. Як змінився настрій військових? В якому вони настрої перебувають там? Настрій бойовий. Скільки тероборона передбачала те, що комплектувались вони з добровольців, людей, які прийшли добровільно захистити свою землю, свою домівку. І коли люди приходили, ніхто ж не знав, де вони будуть, куди держава їх, скажімо так, пошле на виконання тих бойових завдань. Ми залишились тут, тому що у нас є кордон, який треба було оберігати. Але люди були готові з першого дня на бойові дії, і з першого дня були розмови, їдемо щось робити, треба захищати. І так же само, коли виїхали в зону бойових дій, зараз бойовий настрій на висоті, тобто люди вмотивовані, люди знають, що вони роблять. Для чого вони це роблять? Це, напевно, саме головне – знати, для чого ти це робиш. І що вдома їх чекають неодмінно з перемогою. Тобто відчаю багато немає. І краплі відчаю, і сумнівів немає. Тобто є бажання очистити свою землю від тих, хто прийшов нас вбивати, знищити фактично, як ми бачимо по всіх тих містах, які зараз під окупацією, чи які зараз розбиті. За час спілкування з військовими, з нашими волинянами, можливо, хтось змінив своє ставлення до церкви? Різні ж люди у війську є. До церкви, до священника. Щось помітили таке? Думаю, що так. Людина, коли попадає в такі обставини, вона багато чого змінює, багато переосмислює, багато робить висновків інших, не таких, як до цього. За цей рік, скажімо так, дуже багато було таких, які підходили до сповіді, які ще ні разу не були, або були такі, що я років 20 не був, там 10. Тобто людина усвідомлює, що вона не завжди контролює своє життя, що її життя, хоча і в цивільному житті життя людини може обірватися буквально в одну секунду, але там ти усвідомлюєш це набагато краще, набагато глибше, набагато більше. І ти замислюєшся над тим, що далі, якщо ти не контролюєш всі аспекти свого життя, чи є хтось той, який може тебе захистити, який може допомогти. І людина такими, скажімо так, висновками зазвичай приходить чи до Бога, чи до вищих сил, як
часом кажуть, це вже так, ну, перший крок. Це ще не, вже не повне відкидання, але ще і не повне прийняття Бога. Тобто, але це вже, ну, вже добре, що людина змінює своє ставлення, в першу чергу, до себе, до свого життя, тому що як є щось більше за мене і вище за мене, значить, напевне, воно і має щодо мене якийсь задум і план. От, і людина, відповідно, шукає, це вже той пошук Бога, а відповідно і пошук цього сенсу життя. Для чого я живу, для чого я роблю це чи інше. Тобто, це вже такі духовні кроки, скажімо так, вперед. Є така вже стала фраза, що на війні немає атеїстів. Що ви про це скажете, що ви помітили з вашого досвіду? Ну, з однієї сторони, атеїсти є всюди. І на війні також. І це треба признати чесно. От, з іншої сторони, ну, як на мене, треба дати чітке визначення, що таке атеїст. Людина, яка не вірить в Бога, ну, 70 років ми будували країну, вроді би, атеїстичну. Правда, богоборчеську. Але ж, ну, не зовсім так. Там були свої боги, правда. Один з них ще лежить на Красній площі. Так що для людини може бути Богом будь-які речі, які вона ставить вище себе. Для когось це влада, для когось це гроші і інші речі. Так що, ну, я би сказав, взагалі атеїстів взагалі немає. От. Просто неправильне сприйняття Бога і неправильне бачення Його. От. Тут, може, можливо, десь отак, викривлення таке всередині. А на війні, звичайно, що людина по-іншому відноситься. Ну, як я казав, що багато речей переосмислюється. Багато чого важливого стає неважливим, а те, що ти, може, десь не цінував, може, десь не помічав, стає більш важливим для людини. А як ви спілкуєтеся з такими людьми? Чи є, чи намагаєтеся ви, можливо, нав'язати правильне сприйняття Бога, чи пояснити? Один з таких постулатів капеланства каже, що капелан має займатися трьома речами. Опікуватись своїми, дбати про кожного і давати таку допомогу всім. Тобто, незалежно від віросповідання, від того, ти атеїст, чи ти якоїсь іншої деномінації, чи іншої взагалі релігії, капелан служить своїм, тобто тим, як деномінації, якої він є. Тобто, ну, якщо я Православної Церкви України, відповідно, я і звершую те служіння для своїх. Але для інших я даю підтримку, розраду і допомогу. Ну, не завжди, часто людині просто треба з кимось поговорити. Часто людині треба, може, просто помовчати, щоб з ним хтось побув, частіше послухав його, аніж навіть поговорити, чи давати якісь поради, чи давати якісь розради. Може, людині треба виговоритись. От. А не завжди це вона може зробити, ну, чи з командиром, чи з іншими своїми побратимами. Ну, у нас немає ще такої, скажімо так, практики загальноукраїнської, щоб людина відкривала. Ми завжди частіше все тримаємо в собі. Тобто це не тільки є задоволення духовно-релігійних потреб, а це і девіз взагалі нашого капеланства – це бути поруч. Бути поруч з людиною, бути поруч із нашими військовими і надавати ту допомогу, яку ти можеш надати. Сьогодні це може бути просто присутність, завтра це може бути якась порада, розрада, чи взагалі просто послухати людину. От. І, ну, кожен на своєму етапі якогось там духовного навіть розвитку, чи просто
людина завжди має потребу бути в спілкуванні з іншими людьми. Ви вже кілька разів згадували про командирів, їх дійсно якось забувають про них, говорять завжди про бійців. В чому особливість підтримки командирів, власне? Ну, як я вже казав, що на командирах дуже багато відповідальності, дуже багато ризиків, скажімо так, тому що любий їхній наказ – це завжди зв'язаний із життям людей. Із ризиком для їхнього життя і здоров'я. Тому я думаю, що там колосальна відповідальність. От. І, ну, так же само, як і з бійцями, допомагати, часом послухати, підтримати. Якось часом, ну, ми забуваємо завжди, що командири – це такі самі люди, які мають так же само свої потреби і свої. Завжди мова йде про бійців, про солдата, а командири десь так збоку. Ну, це такі ж самі люди, які мають свої турботи. Ви також згадували про конфесію, власне, свою. А які представники яких ще конфесій є у нашому війську серед капеланів? Дивіться, всі ті, які входять в Раду церков, тобто, ну, держава обмежила тільки для представників Московського патріархату. Як, ну, скажімо так, ми бачимо, що 13-го року ведуть зазвичай антиукраїнську діяльність і їхню позицію. Тому держава, напевне, мудрим було рішення прийняти таке, щоб не допустити представників цієї релігійної організації до війська, тому що, щоб не вносити і туди, скажімо так, свій деструктивний вплив. От, на даний момент це є Православна Церква України, яка має, ну, найбільше мандатів. Це є греко-католики, Римо-католицька церква, мусульмани. Віри Євангельської баптисти, тобто це різних деномінацій, п'ятидесятники, от, мусульмани і іудеї. А як бути з військовими, які є прихожанами церков Московського патріархату? Такі ж, ну, мають бути теж. Це таке гарне питання. З однієї сторони, і вони мають мати задоволення своїх духовних потреб. З іншої сторони, якби і не допускаємо до війська. І тут така, ну, ніби колізія. Ну, стараємось ми задовільнити їхні потреби, або, ну, вже в крайньому разі це люди можуть відвідати свої храми, ті, які вони вважають за потрібне. А не було ніяких конфліктів з цього приводу? Ну, на моїй пам'яті поки що ні. Не було. От. Ну, тут ще інше питання, що люди, приходячи в війську, навіть будучи вірянами Московського патріархату, бачать все те зло, яке принесли і з благословення їхнього очільника, патріарха Кирила, і з допомогою тих, скажімо так, місцевих священнослужителів і взагалі про російські настрої налаштованих вірян. І часом люди змінюють свою позицію щодо своєї церкви. Ми знаємо, що у ворога теж є священники у війську. Я не знаю, чи звуться вони капеланами. Чим ви відрізняєтеся від них? Напевно, тим же самим, що і наше військо відрізняється від їхнього війська. Ми стоїмо на своїй Богом даній землі, і ми при всьому тому ми не закликаємо там брати Ростов, Білгород, Москву, чи, ну, хоча є гарячі голови, які хочуть це зробити. От, ми хочемо одного – захистити себе, очистити нашу землю від окупанта і зажити на своїй Богом даній землі. Ці російські священники можуть вважатися взагалі священниками, якщо вони
таке роблять, до такого закликають? Це дуже гарне питання. Чи взагалі має церква закликати до, скажімо так, до того, до чого закликає патріарх Кирил? Тобто знищувати інших людей, не дивлячись на те, навіть якої би вони були віросповідання, чи релігії, чи національності, напевне, що ні. Немає церква до того закликати. Вести просвітницьку діяльність, ну, це так. А тим паче, що це декларується як братній народ, як одна паства, одна віра, ну, це звучить дуже тоді дивно, як пастир може частину своєї пастви бажати вбивати. На ваш погляд, чи змінилося в українців ставлення до священників-капеланів? Ви вже давно в цьому ділі. Розкажіть з власного досвіду, що ви бачите? Ну, суспільство побачило ще з 14-го року, що, напевно, ще з Майдану, що їхні церкви, тобто ми зараз говоримо про ті, які є війську, які, що вони є своїм народом, що вони підтримують, що це не є десь, знаєте, теоретичне якесь там вчення, що це, а церква вийшла за межі своєї огорожі, і вона всюди із своїми вірними, і на Майдані, і на війні, і в, не тільки в радостях, а й в найгірших моментах життя. І тому, ну, напевне, ця турбота і опіка з боку церкви, вона була, ну, достойно оцінена і суспільством, і людьми. От ще, напевне, з 13-14 року. І, ну, на даний момент, я думаю, що не падає ця довіра і ця така бачення того, що робить церква, її представники, тобто священники, тому що, ну, не можна залишатись тільки в стінах церкви. Коли наші вірні пішли, наші парафіяни пішли на війну, напевне, пастир має і там їм опікувати з ними і їм допомогти. Напевне, тут саме більше, саме краще підходить притча про пастира, який залишає 99 овець і йде шукати ту одну, щоб її знайти і врятувати. Так само і капелани. Часом може десь, ну, якось в обиток своїй парафії, відповідно, а тим паче своїм сім'ям залишають для того, щоб послужити тим, хто має потребу ще більшу, тим, хто нас захищає, оберігає, тим, хто нас, ну, фактично рятує, щоб послужити і їм в тих місцях, де вони перебувають. Отже, Володимире, дякую вам за те, що завітали до нас у студію, і дякую за таку щиру бесіду. Дякую всім, хто невтомно із 2014 року допомагає, хто не залишає наше військо, хто всім тим, хто стоїть найперше на захисті нашої держави, всім волонтерам, всім небайдужим, і всіх закликаю і надалі допомагати, підтримувати і трудитись кожен на своєму місці заради перемоги, заради того, щоб якнайшвидше настала перемога і мир в нашій країні. Христос воскрес! Воістину воскрес! І гостем нашої програми сьогодні був капелан Володимир Труш. Ми говорили про віру на війні та священників у війську. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам і побачимось уже за тиждень.
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».